Вітаю! Це друге відео в серії про комп'ютерні науки в НТУ ХПІ. В попередньому відео ми з'ясували, що з себе представляють комп'ютерні науки. Сьогодні ж поговоримо більш детально про освітню програму комп'ютерні науки, моделювання, проєктування та комп'ютерна графіка, підготовка якої здійснюється на базі Інституту комп'ютерного моделювання, прикладної фізики та математики. Дана програма відкриває двері в захоплюючий світ IT та надає можливість отримання навичок створення комп'ютерних моделей, проєктування складних систем та розробки візуальної графіки. Я, Татарінова Оксана, гарант освітньої програми, пропоную розглянути більш детально, в чому ж родзинка цієї програми та чому так активно абітурієнти обирають нас. Програма робить суттєвий акцент на ретельну підготовку висококваліфікованих спеціалістів, здатних розв'язувати складні спеціалізовані задачі та прикладні проблеми в галузі комп'ютерних наук, здійснювати проєктування, розробку, впровадження, супровід інтелектуальних систем, зокрема систем інженерного моделювання, керування, аналізу обробки даних, комп'ютерної візуалізації. Це забезпечує студентам практичні навички для вирішення реальних технічних завдань в різних галузях. З чого ж складається наша програма? Уявіть себе в центрі високотехнологічного світу, де кожна ваша ідея, кожен рядок коду, кожен алгоритм має потенціал змінити майбутнє. Наша освітня програма – це ваша перепустка в цей захоплюючий світ, де ви не просто навчитеся програмуванню, ви станете архітектором комплексних цифрових рішень. Основні складові забезпечують комплексний підхід до підготовки фахівців, що включають різні напрямки навчання та розвитку. Математична складова забезпечує ґрунтовні знання в області математики, які необхідні для вирішення складних технічних задач. IT та програмування – це є головний компонент програми, який включає вивчення різних мов програмування, алгоритмів, розробки програмного забезпечення. Дисципліни фокусу програми – це такі спеціалізовані курси, які поглиблюють знання в конкретних напрямках фокусу програми. Вибіркові дисципліни надають студентам можливість обирати курси, які відповідають їхнім інтересам і кар'єрним цілям. Ну і як же без гуманітарної складової, яка сприяє розвитку особистих та соціальних навичок, необхідних для успішної кар'єри та ефективної комунікації? Таким чином, програма вдало поєднує математичну складову, гуманітарну, інформаційні технології та проєктну роботу, створюючи гармонійний баланс між аналітичним мисленням, технологічними навичками та креативністю. Давайте більш детально подивимось. Програма навчання розроблена так, щоб забезпечити поступове та систематичне освоєння знань і навичок, починаючи з фундаментальних курсів з математики, програмування та гуманітарних дисциплін на першому курсі, студенти поступово переходять до спеціалізованих дисциплін та проєктної роботи на старших курсах. Ми пишаємось впровадженням проєктного підходу, завдяки якому ви зможете вже під час навчання виконувати реальні проєкти, завдання яких готують наші партнери IT-компанії. Погодьтесь, це дуже круто розуміти, які задачі розв'язуються в реальній практиці. Виходячи зі стін університету, ви будете не просто фахівцем у галузі комп'ютерних наук, але й новатором, готовим до розробки та реалізації рішень, які визначатимуть технологічне майбутнє. Наша програма пропонує студентам гнучкість у виборі індивідуальних траєкторій навчання через багатий вибір профільованих пакетів освітніх компонент, охоплюючи передові області, такі як сучасне програмування в освітній траєкторії, проєктування, створення та аналіз комп'ютерних систем, аналіз та візуалізація даних в треку моделювання, розпізнавання та візуалізація процесів і даних, комп'ютерна графіка в траєкторії, геометричне моделювання та графічні інформаційні технології, штучний інтелект, поєднання з робототехнікою, в освітній траєкторії інтелектуальні та робототехнічні системи, ну і доповнену реальність в треку технології доповненої реальності. Що обрати? Вибирати лише вам, і це досить непроста задача, адже все цікаве. Окрім того, під час навчання студенти мають можливість особисто вибирати дисципліни для поглибленого вивчення в галузях, таких як розробка та управління програмним забезпеченням для БПЛА, аналітика даних і розробка систем великих даних, моделювання в сфері комп'ютерної графіки та візуалізації, допомагаючи тим самим формувати унікальний набір професійних навичок та знань. Однією з головних родзинок освітньої програми є спільна програма з компанією SoftSort, що є справжньою перевагою для студентів, прагнучих зануритися в IT-галузь.
Унікальність цієї програми полягає в поєднанні академічних знань з практичним досвідом. Тобто студенти, вони не просто навчаються в університеті, але й отримують безцінний досвід роботи в провідних IT-компаніях під час навчання. Це не тільки збагачує навчання реальними кейсами та завданнями, але й відкриває неймовірні можливості для професійного розвитку. Маєте ще питання? Завітайте на сайт комп'ютерного моделювання, прикладної фізики та математики в розділ «Вступнику», де ви знайдете багато подробиць щодо структури освітньої програми, опису конкретних дисциплін, викладачів. А також дивіться наші наступні відео, де ми більш детально будемо розглядати кожен профільований пакет освітніх компонент. На завершення презентації щиро запрошую вас долучитися до захоплюючої подорожі в рамках освітньої програми «Комп'ютерні науки, моделювання, проєктування та комп'ютерна графіка». Це ваш шанс стати частиною новаторської спільноти, де кожен день обіцяє нові відкриття та шляхи до реалізації ваших мрій. До зустрічі!